15 травня в ефірі телевізійних новин Миколаївщини ми показали матеріал щодо відновлення газонів на площі Соборній, де пропустилися помилки у цифрах. Далі начальник управління екології житлово-комунального господарства Володимир Корчагов розповість про реальну вартість робіт, котрі тривають і до 19 травня мають бути завершені. Тендер виграло товариство «Миколаївзеленгосп». Вони обслуговуватимуть не тільки Соборну площу, а й інші об'єкти міста. В технічному завданні прописано і обслуговування, в тому числі і Соборній площі. Тобто йдеться, що на газон ми витрачаємо 1 мільйон 200, 1 мільйон 300, 5 мільйонів. Це все не відповідає дійсності. Дані роботи затягнуть, я писав у Фейсбуці, 150 орієнтовно тисяч гривень. Але точну цифру покажуть акти виконаних робіт, які надасть нам підрядна організація. Але я не думаю, що буде вище 200 тисяч гривень максимум. Це з роботою за вибіркою ґрунту, завезення чорнозему, облаштування газонної трави.